Да. Коли ви будете на деревенькому? Військові оперативного командування «Захід» разом із жителями північних районів вшановують пам'ять полеглих воїнів. Вони кладуть вінки до пам'ятників героям у низці поліських сіл. Приміром, це село Кухче. І тут в церемонії також беруть участь місцева староста та педагоги. Як ми відносимося до військових? Як то кажуть, з повагою, з розумінням. Проводили День пам'яті. День перемоги, 72-ї річницю святкували в неділю. Це обіліск нашим загиблим воїнам. Він перебуває під опікою Кущенської загальноосвітньої школи. Того року провели ми його капітальний ремонт. Поклали плітку, покрасили. Військові наголошують, варто пам'ятати подвиги і тих, хто зараз боронить державу. Тож вони приїхали до Острівська провідати маму 19-річного Олексія Шиманського. Сам воїн зараз перебуває далеко від домівки, в зоні АТО. Ми хочемо подякувати за сина, що виховали такого, щоб не побоявся захищати батьківщину. Почалася війна. Попросив маму, піду. Ну, як мати завжди, знаєте, ой, нашу, ще молодий, ще сестрочку служи. Поїхав сам у Львов, оформився, пройшов фізичну. Приїхав і каже, мам, готов сумку, буду їхати. Ми так і служимо. Так і. Він служить, захищає Україну, а я жду. А в селі Кухіцька Воля військові зустрічаються з школярами. Пояснюють, молодь має краще знати своїх захисників. Протягом травневих свят в північних районах відбулося більше 10 таких уроків. Дітям розповідають про ситуацію на сході та демонструють, як збирати автомат. Показати, що таке Збройні сили, може хто зацікавиться службі у Збройних силах. Хочу подякувати за те, що ви завітали до нас, приїхали, провели таку активну діяльність. Мені дуже сподобались такі виступи. Хочемо, щоб ви частіше до нас приїжджали. І хочеться, щоб скоріше закінчилась війна на сході. А волонтери отримують від армійців грамоти. Таким чином селянам дякують за зібрані восени гостинці для війська та жителів Сходу. Сіли на коника, сіли. Що в нас є, бо ж, як то кажуть, не несеться в руках все, що люди дають, а люди так само і небайдужі, хто що має, те достає і дає із своїх погребів. Сіли на коника і з хати до хати, в нас же село, не місто, з хати до хати, той кульочок картоплинок, той кілограм морквинок, і так назбирали цілий віз. Юні жителі Кухіцької Волі також долучилися, збирали канцелярське приладдя та приносили з дому картоплю. Ми все робимо заради того, щоб дійсно покращити становище нашої армії, щоб зменшити страждання тих нещасних цивільних людей, які дійсно страждають від військових дій. Ну, це найбільша нагорода, це їхні щасливі усмішки і принести їм радість. Організували заходи відділ військово-цивільного співробітництва та волонтери громадської організації «Справа миру». Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».